you have a girl that's 10 years old pregnant. Каже, коли у вас ця уточненця, якій 10 років і вона вагітна? Not many of them. But you got some that age. Ну, не багато в такому віці є, ну, таких дівчат, але є такі, що в 10 років вагітні. In her. We have not a lot. Ну, не дуже багато. But mostly in the black race. В більшості це афроамериканці. And excuse me for being biased there, but and I'm not criticizing. Я їх не критикую, я просто, ну, констатую факт. Just like you and I need help, they need help. Так просто так як ви так як і вам і мені потрібна допомога, так і їм потрібна допомога. We have mothers that have 5 children. У нас є матері, в яких є 5 дітей. And 5 different fathers. І в то саме время в них 5 різних батьків. Ну. Hopefully you know. Один батько. Do you have that here? У вас, ну, є таке тут. У нас такого є, така, ну, дуже very seldom. Very seldom. Okay. Now, if she can have another child, she gets more money on her welfare check. І якщо в неї народиться ще одна дитина, то їй буде багато виплачувати на дитину. So she'll get pregnant again, see. І деякі, ну, як зумисно вагітні, заради збагачення. У нас такої явлення теж дуже доволі сильно розпространено з введенням перших виплат на рождення кожного ребенка. А скільки це? Десь пару років назад, да? Ну, лет, наверное, 8 назад. Ні, или 5 лет назад. About 5 years ago, government has increased also payment for a baby. And now we can see that problem also in poorer families. Bless your heart. Because they're, you know, getting babies free. Our whole world is in a moral crisis. У нас зараз світ переживає кризу моральності. 3 venereal diseases. Who said? When I grew up, there were 3 venereal diseases. In the world? Well, that's basically gonorrhea and syphilis and herpes. Коли я там був юнаком, то було всього 3 венеричні хвороби. Там гонорея, сифіліс and HIV. And now we're treating, I didn't have it. Ну, мене не було. But now we're treating 27. А зараз вже 27 є цих різновидів хвороб. Is that right? Our kids, I see it's a real crisis morally. Я бачу, ну, велику кризу моральності. Some of the richest families in Dallas. Ну, є багато таких, є багато багатих сімей в Dallas. Have teenage kids. І у них є діти-підлітки. When they're 16, they buy them new BMWs and Mustangs. І коли цим підліткам всього там 16 років, їм вже купляють BMW, Mustang, дорогі машини. The richest, but the drug scene. Але також є і наркотики. I mean, they're getting cocaine. Вони crack, через те, що вони багаті, вони можуть black heroin, пробують і кокаїн, і різні наркотики. And so the rich many times the rich families. Children. Дуже це таке часто явище у багатих сім'ях, в сім'ях з достатком. One of my main translators in Latvia. Одна з моїх головних перекладачів в Латвії. Very intelligent. Committed girl. I mean, she's a very intelligent girl. Дуже така, дуже розумна дівчина. She married a guy that had a baby out of wedlock. Вона вийшла заміж за хлопця, якого вже була перед цим дитиною. He sweet talked her, he dated her 2 years. Він з нею так за нею ухажував і зустрічались вони 2 роки. Now she's got a 4-year-old now. Вони одружилися і в них родилась дівчинка, якій зараз 4 роки. But he thought she wasn't treating him right, so kaput, here he goes up, chases and married, involved with another woman. Але цей її чоловік, ну, щось йому не сподобалося, він її кинув і зараз вже зустрічається з іншою жінкою. And I think we've lost something. Я просто думаю, що ми щось втратили, ми щось загубили. When my wife and I got married, наприклад, коли я з дружиною одружилися, it was for life. Це було на все життя. Rich, poor, sickness, health, till death. У багатстві чи в бідності, у хворобі чи радості, до смерті.
And I think it's paid off. We sometimes fight like cats and dogs. Так, іноді ми, ну, я кажу, гризуся як кіт з собакою. Звичайно, кажу, всяке було. But God has given us two sons. Але Бог нам подарував два сина. They're both in their 40s now. Їм обом вже десь по 40, так, 40 років. They're both design engineers. Вони обоє electrical. Інженери, дизайнери. Okay. One of them's working for a one of them's working for a Taiwanese firm. He's a head engineer. Один з них це він головний інженер у тайванській фірмі. $5 billion firm. Фірма, в якої оборот 5 мільярдів доларів оборот. And he goes all over the world. І він їздить по всьому світу по роботі. His, which I am very thankful for. His three children. Я дуже вдячний за, ну, обох моїх синів по троє дітей. All teenagers. Підлітки зараз вони. Very stable. Такі стабільні.